Базари під контролем. Відеокамери встановили на обох привокзальних ринках. Тепер ця територія під цілодобовим наглядом. Як пояснюють в департаменті адміністративних послуг, зробили це перш за все для безпеки городян та гостей міста, а ще для боротьби зі стихійними торгівцями. Про відеоочі у матеріалі далі. Ось вони, ворота нашого міста, залізничний вокзал. Він сусідує із двома ринками. Тут завжди людно і жваво. Тепер, кажуть в департаменті адмінпослуг, буде ще й безпечно. Привокзальну територію поставили під відеонагляд. Так зручніше просто буде побачити відкриту територію і для того, щоб ліквідувати стихійну торгівлю. Її з міських вулиць прибрали ще кілька років тому, але як не контролювати ситуацію, за день-два підприємливі торгівці повертаються на асфальт. І не завжди мирно, зізнається Сергій Кудлаєнко. Люди по-різному відносяться, люди по-різному реагують на нашу роботу і люди по-різному висловлюють своє незадоволення. І тому нашим працівникам, в тому числі, необхідно мати відповідний доказ, що ми вели себе коректно, що дійсно ми підходили, запрошували працівників, чи адміністратори, чи міліція, чи наші працівники запрошували прийти людям на ринок. Камер поряд з ринками встановили 4. Вони записують відео цілодобово. Скористатися ним за потреби зможуть правоохоронці, працівники мерії та муніципальні міліціонери. Горизонтальний кут 87 градусів, вертикальний 62. Чутливість до 30 метрів. Звичайно, в нічний час чутливість падає, але модель камер підібрана таким чином, щоб навіть в нічний час, принаймні на відстань до 20 метрів, можна було розгледіти якісь особливі прикмети тієї чи іншої людини. Ми поки що поставили в таких місцях, де вони найбільш необхідні, але у нас технічні можливості є встановлювати до 10. Саме в цьому, тільки в цьому місці. Продавці преси Григорій та Геннадій новинку оцінили. Кажуть, тепер почуватимуться спокійніше. Це по-любому добре. Чим? Чим? Ну, скажімо так, по структурах, якщо подивитися, що робиться, відбувається, і прийняття більш швидких мір, то реагування. Місце, щоб не вибили мене ще. Ні, ну це нормально. Кругом заведено, щоб знімали, бачили, що робиться. У перспективі систему відеоспостереження налаштують таким чином, аби відео було доступним в реальному часі. Канал закритий і захищений, тобто це не буде громадське спостереження, це буде службове спостереження і використовувати його зможуть лише посадові особи. Вкрасти відеокамери не вдасться. Дві з них страхують одна одну, та й встановлені на 5-метровій висоті. Пошкодити теж проблема. Для нагляду за привокзальну територію спеціально придбали антивандальні. Відеоспостереження згодом планують організувати і на інших міських ринках. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».